вас ефір телеканалу «Полтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Німеччина вважає Полтавщину одним з головних партнерів у міжмуніципальному співробітництві. За 3 роки в області реалізували 34 проекти. Продають харчі на ринку в антисанітарних умовах і заважають громадському транспорту. З наступного понеділка нелегальних продавців з площі біля залізничної станції «Полтава-Південна» планують перемістити. Для обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського придбали новий ангіограф. Це апарат діагностики та лікування патологій судин людського організму. Полтавщина – лідер в Україні щодо впровадження проєктів міжмуніципального співробітництва територіальних громад. За 3 роки в області реалізували 34 проєкти. Підтримали дану ініціативу німецькі партнери. Про досвід міжнародних практиків та як його застосовували на місцях – дивіться у нашому сюжеті. Була підписана угода про партнерство з німцями і з 2 ще сільськими радами – це Новоселівська і Куликівська. Тоді дали нам грант в 440 тисяч гривень на придбання сміттєвих баків. У нас працює ця система з вивозу твердих побутових відходів. Ми збільшили кількість баків, збільшили кучність їх встановлення. В рамках проєкту подали грантову заявку до Державного фонду регіонального розвитку. В результаті отримали 4 мільйони гривень. За ці кошти придбали нові сміттєвоз, автомобіль-асенізатор для викачки нечистот та дорожню прибиральну машину. У нас є 2 одиниці техніки для збору сміття, саме сміття, і 230 контейнерів. Із них 130 встановлені по населених пунктах сільської ради, інші для обмінного фонду і ремонту. Працівники підприємства щодня збирають побутові відходи. В майбутньому хочуть запровадити роздільний збір сміття. По маршрутах кожен день з 8 до 5 виїжджаємо 8 годин і поїхали. Збираємо по Ковалівській сільській раді всі контейнери, і це воно включає скільки? 11 сіл. У рамках міжмуніципального співробітництва в Решетилівському районі ведуть швидкісний інтернет. В проєкті, на який спрямували майже 3 мільйони гривень, задіяли по 11 сільських рад та господарств. Але не обійшлося і без проблем. Цей інтернет, зв'язаний з прокладенням, зокрема, лінії оптоволокнової, передбачає проходження по ряду земельних ділянок. Треба масу узгоджень, і далеко не всі швидко і легко погоджуються на те, що пройшли по їхній земельній ділянці, виставляються різні додаткові умови, які не сприяють цьому проєкту. За даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, до Державного реєстру на 2017 рік внесли більше 80 проєктів співробітництва територіальних громад. З них 34 впровадили на Полтавщині. Співпраця з німецькими партнерами триватиме ще 3 роки, а тому в області реалізовуватимуть й інші, каже Тарас Журавель. Лідія Риченко, Павло Бардеш, полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Минулої доби бойовики 77 разів обстріляли позиції сил АТО, повідомив штаб антитерористичної операції. Унаслідок обстрілів поранені 4 українських військових і 1 цивільний. Бойовики все частіше застосовують важке артилерійське озброєння і реактивні системи з залпового вогню. На Приморському напрямку обстрілювали Богданівку, Чермалик, Красногорівку, Водяне, Широкине, Павлопіль, Новотроїцьке, Гнутове, Талаківку і Мар'їнку. На Донецькому напрямку бойовики стріляли по Авдіївці, поблизу Пісків, у районі Зайцево, Новогродського, Верхньотурецького, Опитного та Невільського. Для обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського придбали новий ангіограф. Це апарат діагностики та лікування патології судин людського організму. Його вартість майже 630 тисяч євро. Обладнання закупили для відділення інтервенційної радіології у рамках проєкту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Старий ангіограф, завдяки якому в обласній лікарні оперують судини головного мозку, серця, нижні кінцівки, застарів. Його придбали 8 років тому, а тому новий прилад був потрібний для лікування діагностики патологій.
Зараз він в процесі експлуатації трошечки устарів, раз, потребує додаткового ресурсу на обладнання. Ми замінили в минулому році трубку, поремонтували стіл, потребує він вже капіталовложень. Ми край потребуємо другого ангіографа. Коли йдуть маніпуляції, чи займаються нейрохірурги, чи акушерська, чи онкологічна патологія, поступає гострий інфаркт, він терміново має поступити в катетеризаційну лабораторію на оперативне втручання. Новий ангіограф більш функціональний і якісніший, каже Григорій Оксак. За його допомогою можна оперувати більше людей. Збільшить оперативних втручань хворих із патологією судин головного мозка і більше брати пацієнтів із інфарктом міокарда і коронарним синдромом. Це не єдина новинка за кошти Світового банку для обласної лікарні. Ми сьогодні отримуємо ангіограф і отримуємо рентген-апарат для кардіологічного диспансеру. Там теж стоїть така ж машина на вигрузку, на зберігання. Зараз ми готуємо приміщення, ресурси для цього є. Щодня в відділенні інтервенційної радіології проводять в середньому 15-20 операцій. Переважно це працездатні люди від 30 років. Лідія Риченко, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві визначили журналістів року. До професійного свята серед працівників ЗМІ провели конкурс. Відбувся він у 5 номінаціях, по 2 переможці у кожній. Зокрема, визначали кращі матеріали, де виражена громадянська позиція чи висвітлена резонансна тема. На конкурс надійшло майже 50 заявок. Також на урочистостях у галереї мистецтв журналісти отримали відзнаки від поліції та інших структур. На нагородження прибули медійники з різних куточків Полтавщини. У людей дуже багато проблем, але попит до цікавої, корисної, об'єктивної і актуальної інформації, тим не менш, не втрачається. І, як і завжди, в принципі, людей цікавить щось смажене, як ми говоримо. Але з-поміж всього цього, на перший план, зокрема, в нашому виданні, виходять газети, виходять люди і їх проблеми, тобто те, з чим вони зіштовхуються кожного дня у своєму повсякденному житті. На мою думку, журналісти інформаційних видань – це особливі люди. Не зря кажуть, да, що журналісти ноги годують. Вони дуже багато ходять, дуже багато питають, дуже багато спілкуються і мають дуже швидко подавати всю інформацію. Дуже важко було оцінити всіх, оскільки положення, діюче положення узагальнило критерії оцінювання, тому журі конкурсу дійшло такої думки, що потрібно переглянути і в майбутньому розподілити переможців саме за типами засобів масової інформації. Тобто для кожного типу буде визначена своя номінація і відповідно до кожної номінації будуть визначені свої критерії. Професія наша не лише романтична, але й небезпечна. Останні роки довели, що не тільки в зоні військових дій, а й на мирних територіях наші колеги нерідко ризикують здоров'ям і навіть життям, виконуючи свої професійні обов'язки. Наприкінці травня до поліції Полтавщини звернулися 6 репортерів. Їм погрожують. Це обіцянка завдати шкоди здоров'ю в телефонній розмові і через соцмережі, і перешкоджання професійній діяльності та навіть побиття. А днями обласна спілка журналістів ініціювала зустріч керівництва Нацполіції з журналістами, яким погрожують. Спілкування зі знаменитостями, чемпіонами та безкоштовне відвідування концертів і світських заходів. Більшість людей саме так уявляють собі нашу романтичну професію журналіста. Насправді професія цікава, але важка. Вона вимагає фундаментальних знань, швидкої реакції та неабиякої впевненості. Більшість із нас щодня наражається на небезпеку. Нещодавно Полтавщина стала таким собі осередком, де найбільше погрожувало журналістам. Олег Булашев – головний редактор Кременчуцької газети. Наталія Очкані – інтернет-видання в Полтаві «Інфо». Тетяна Цирюльник – видавець газети та журналіст сайту «Кола». Дарина Синицька – журналістка найпопулярнішого в області веб-ресурсу «Полтавщина». У цих чотирьох колег – різна прописка та стаж роботи. Проте об'єднують їх погрози. Крім того, що я такий сікой і всі твої колеги такі ж, це почали поступати телефонні дзвінки, що ми тебе розчили на часті і в цьому ж морзі положимо також цими кусками. Таким специфічним тоном нагнітає. Скажіть, як ваше здоров'я? Скажіть, як ваше здоров'я? Я кажу, я вас не знаю, представтесь. Абсолютно пряма погроза моєму здоров'ю, ці всі побажання його берегти. Потім пішли більш серйозніші заклики від того, що з натяками на те, що я можу зникнути, до взагалі зґвалтування. Я одразу написала цю заяву до поліції. По 171 статті
Кримінального кодексу України – це перешкоджання журналістській діяльності. Наша професія – одна із найважчих, а тепер і найнебезпечніших, висловився голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Керівник закликав медійників до солідарності, висловив свої сподівання щодо роботи правоохоронних органів. Журналісти виконують суспільну місію, вони потрапляють в якісь халепи або отримують якісь погрози, саме не через те, що вони сидять на дивані або прогулюються приватним чином, а вони виконують професійне завдання, вони збирають інформацію в інтересах суспільства. Тому суспільство, і зокрема силовики, мають, звичайно, пріоритетно захистити журналістів, які страждають, бо вони допомагають іншим громадянам. Нещодавно потерпілі журналісти зустрілися із керівником поліції Полтавщини Олегом Бехом. Той запевнив, що справи взяті на контроль, розслідування триває. Голова обласної організації Національної спілки журналістів України Євген Лопушинський переконаний, поліція об'єктивно і кваліфіковано опрацює справи, пов'язані з погрозами та перешкоджанням діяльності журналістів, а винних покарають. Ми виконуємо свій професійний обов'язок, ми наражаємося на небезпеку, будьте добрі, дотримання гарантій нашої безпеки. Тому це абсолютно не ультиматум, це вимога медіаспільноти, щоб притягти до відповідальності винних осіб, які вчиняють такі дії по відношенню до журналістів. Поліція готова і надалі до публічного спілкування. Переконували посадовці і запрошували наступного разу на зустріч полтавських медійників наприкінці червня. Євген Ковальчук, Микола Янко, Олег Бондаренко, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. Упродовж 6 днів представники Всесвітньої служби BBC ділитимуться досвідом роботи з журналістами Лтави. Наша філія, яка є суспільним мовником, одна з небагатьох медійних компаній в Україні, виграла грант на можливість підвищувати кваліфікацію своїх співробітників. Представники британської фундації Томсона будуть допомагати лтавівцям удосконалювати навички в дотриманні професійних стандартів. Тренінг розпочали в День журналіста. У рамках проєкту для медійників «Голос місцевих засобів масової інформації». Проєкт, який фінансує Європейський Союз, проводять за участі також експертів міжнародної громадської організації «Інститут регіональної преси та інформації». І до інших тем. Перемістити нелегальних продавців з площі біля залізничної станції «Полтава-Південна» планують депутати Подільської районної ради. Мовляв, ті продають харчі на ринку в антисанітарних умовах і заважають громадському транспорту. Чи дійсно це так, перевіряли журналісти ПТН. Овочі, м'ясо, молочні продукти – просто небо. Щоранку площа біля залізничної станції «Полтава-Південна» перетворюється у стихійний ринок. На тротуарах та невеликих столах продавчині розіклали свій товар. А чому м'ясо відкрите на вулиці у вас? Та не знаю. Я закрию, зараз зложу. Пані Ніна продає домашню коров'янку і балик. Каже, товар швидко розкуповують, тому навіть за такої спеки зіпсуватися він не встигає. У мене нема мух. Бачите, де ви бачите мух? Покажіть, будь ласка, документи, які засвідчують якість продукції вашої. У мене нема документів, я реалізатор. Ані документів на корів, ані лабораторних висновків немає. І ось ця бабуся торгівлею, каже, заробляє на життя. Я торгую на хлібину хліба, щоб я не здохла. А дехто з покупців говорить, що харчі на стихійному ринку натуральні і дешевші, аніж в магазині. Людина ж вирощує, значить воно повинно бути хороше. Овочі, фрукти, да, но молоко я здесь не беру. Я, ну как можна з землі? М'ясо взагалі не беру. Ні, ну це ж стихійний ринок, тим більше літо. Риба на ринку – ще одна категорія у групі ризику, теж без холодильника. Ця продавчиня каже, що не має при собі і медичної книжки. А чому на відкритому повітрі? Вона дихати хоче. Стихійна торгівля нагадує рулетку. Якщо пощастить, купиш якісний товар. Не пощастить, матимеш проблеми зі здоров'ям. Продавці стихійної торгівлі – конкуренти приватним підприємцям офіційного ринку, говорить пані Тетяна. Практично ми тут не торгуємо, в тому плані, що все продається на п'ятачки в антисанітарних условиях, і продукти, і речі, і все. От, і ми, виходить, тільки платимо містової. Продавці і покупці заповнили і проїжджу частину вокзалу. Тут непонятно, чи я в них по ринку їжджу, чи я їжджу по дорогі. І вони ж лізуть під колеса. Діло в тому, що наїхати, я ще й буду винуватий. Мені лічно ні, а остальним не знаю. Тролейбуса може і заважає. На Південному вокзалі зібралися депутати Подільської районної ради. На прохання деяких полтавців вони планують перемістити нелегальних торговців до парку поруч з офіційним ринком. Мовляв, там створені безкоштовні робочі місця. Там заасфальтована
поверхня, так би мовити, там є дерева, тобто там люди не будуть стояти на сонці, так як вони зараз. І там вони не будуть створювати таких негараздів. 80% людей, вони за перехід в паркову зону, так би мовити, а 20% проти. Це південний вокзал, це приїжджають пасажири з усієї України та не тільки з України і дивляться на отаке. Перспектива переїхати на нові місця ось цих продавців не радує. Хай дадуть нам площадку, щоб рядом були машини можна було поставити. Ми уйдемо отсюда, нам разі це немає. Я інвалід второї групи, в мене коліна болять. Я отуди товар не понесу. Не згодні, звісно. Вам що, жалко цього міста? Чи противно, оце, якщо людина старець, прийде собі на хліб, торгує. Перемістити продавців нелегалів планують з понеділка. Для цього залучать поліцію. Поки що у парку готують територію. Ольга Пацула, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Чотирирічна полтавка травмувалася на одному з дитячих майданчиків. Нині вона в лікарні. Проте наскільки безпечні інші ігрові зони для дітей в обласному центрі, з'ясовували мої колеги. Чотирирічна Леся не встає з ліжка вже два тижні. До міської дитячої лікарні потрапила з болями в спині. Лікарі констатували в неї пошкоджений хребет. А все через катання на дитячій гірці. Не так важ, ну боюсь. Ну, слухайте, я от сіла по ступенькам, а потім сіла, вдруг ягнулась, потім з'їхала, не уставила ноги, упала і от сюди попала. Нині Олеся в травматологічному відділенні. Наслідки травми можуть бути різними. Пошкоджений хребет може визвати сколіотичну деформацію, може сприяти розвиненню сколіотичної хвороби взагалі. От тому це важливо і лікування, і профілактика. Майданчик, на якому гралася Леся, встановив благодійник. Подібні з'являються здебільшого перед виборами. Цей майданчик популярний серед малечі. Але саме тут, за словами пані Олени, і стався неприємний інцидент. Очевидно, він неправильно встановлений. Там закінчується сходинка гладенька така, і коли дитині не скомандувати вистав ноги, діти злітають попами, як з трамплінчика. Чи то виробник так зробив не зовсім продумано, чи то вже встановили його неправильно. Такі дитячі майданчики є майже в кожному дворі Полтави. Ця гірка на перший погляд здається безпечною, але саме ось ця сходинка стала причиною травми Олесі. Загалом у дворі на вулиці Небесної Сотні 91 три майданчики. За всіма доглядають мешканці багатоповерхівки. Ну, ремонтують, жителі ремонтують у нас тут майданчики. Не ЖЕК явно. Жильці теж, знаєте як, на ентузіазмі на одному. У Полтаві півтисячі дитячих придворових майданчиків. Кому ж належать на вулиці Небесної Сотні 91, ми намагалися з'ясувати у місцевих чиновників. Що стосується Леніна 91, там ні одна площадка не знаходиться у нас на балансі, тому що нам її не передали. На баланс ми приймаємо в основному тільки ті площадки, скажімо так, нові, которые построены за бюджетные деньги. Те площадки, которые, скажем, как вы говорите, в результате благодійних акцій там устанавливаются, мы зачастую даже и не знаем, кто их устанавливает. Михайло Лукін говорить, цього року всі ігрові майданчики пройшли інвентаризацію. В апрелі місяці ми провели обследование площадок, 25.04 составлены акти обследования, соответственно, так. Вот перечень документов, которые не перебывают на балансе. По нашей информации, часть площадок, соответственно, включена в ремонт, ну, будем говорить, поточно, там, то есть покраска, мелкий ремонт, подварка там, и так далее, и так далее. Якщо за безпеку атракціонів відповідає управління Держпраці, то за ігрові майданчики – власники. У нас зараз діє закон про проведення перевірок суб'єктів господарювання, згідно якого ми не маємо права проводити дані перевірки, планові, там, позапланові. Зв'язатися з Андрієм Матковським, який подарував майданчик, нам не вдалося. Його немає в місті. А поки у майданчиків знайдеться господар, батьки мають самі перевіряти стан ігрової зони дітей. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Тепла та переважно сонячна погода триватиме у Полтаві до кінця тижня. За словами провідного синоптика Полтавщини Олени Панченко, температура повітря найближчими днями становитиме від 20 до 28 градусів вище нуля. В нічні години 12-16 градусів. 6 і 7 червня по місту та області буде сонячно. 8 і 9 червня місцями очікуються невеликі дощі та грози. Такий температурний режим, каже синоптик, є трохи вищим за кліматичну норму. Велорух на Полтавщині активізується. Приблизно 4% жителів обласного центру пересуваються містом на велосипеді. Інші ще не перейшли з автотранспорту на двоколісних. Чи пристосована Полтава до великої кількості велосипедистів? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Велосипедисти Полтавщини не вперше порушують проблему відсутності велодоріжок та парковок в області, зокрема в Полтаві. В обласному центрі велосипедна інфраструктура не розвинена так, як, наприклад, у Львові або в Києві. А послуга велопрокату на Полтавщині взагалі відсутня. Нас багато, нам інфраструктура потрібна. І ще більше вона потрібна тим велосипедистам потенційним, які пересядуть на велосипед, коли з'явиться ця інфраструктура. І вони зможуть безпечно, комфортно, зручно їхати там на роботу, на навчання. Поки що велосипедом користуються люди, які, скажімо, трохи сміливіші, трохи обізнаніші. Роман їздить на велосипеді більше 10 років. За цей час змінив вже не одного залізного. Попередній велосипед, каже, вкрали. Він стояв на парковці. Вони з'являються, це вже гарно. Та якщо навіть вони є, то вони можуть бути не досить безпечними. Зараз від 10 тисяч новий і до безкінечності, тому що технології набувають нового рівня і вони всі є. Від залізних коней до карбонових. Олександр активно користується велосипедом близько 3 років. Чоловік говорить, його знайомі теж пересідають на двоколесих. Щоправда, зручностей для користування ними немає. Біля багатьох будівель відсутні велопарковки. Доводиться заносити велосипед всередину, а це не завжди зручно. Місто не пристосоване зовсім, але останнім часом як-то легше, водії вже звикли, більше стало велосипедістів, вони як-то вже стали більше пропускати, звертати увагу. Раніше тяжче було. Да. Марина їздить велосипедом на роботу. Близько 18 кілометрів дівчина долає щодня. Каже, машина – це засіб пересування, а велосипед – це задоволення, приємні емоції та спорт. Вона їздить не по автомобільних дорогах, тому що це небезпечно. Адже на полтавських шляхах немає розміток для велосипедистів. Моє знайомство буквально почалося лише цією весною, але я поринула в це неймовірне життя і знайшла багато цікавих знайомих друзів. Ми подорожуємо, відкриваємо нові місця, нові враження, нові емоції. Постійно це щось нове для мене. І хотілося б дуже сильно велодоріжки, це було б дуже круто. Поки що об'їзні шляхи в респекті. На балансі міста є єдина велодоріжка, розташована поряд із дендропарком. Вона потребує оновлення. У березні минулого року на 3-й позачерговій сесії Полтавської міської ради затвердили концепцію розвитку велосипедної інфраструктури Полтави. Говорити про її результати зарано, а от у Миргороді цього року встановили кілька велопарковок. Нагадаю, це місто вважають одним із найвелоактивніших в Україні. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. На цьому поки що все. Вдячна за увагу. Більше новин на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 12-17 тепла, вдень 27-32. У Полтаві вночі плюс 14-16, а вдень 29-31 тепла.